17:00 ви дивитесь новини на телеканалі ЮА Черкас. Мене звати Юлія Неровкова. Вітаю. 250 декларацій із пацієнтами уклали педіатри, які почали працювати із 1 серпня у Черкасах. Про це Суспільному повідомив директор 5-ї міської поліклініки Микола Тарасов. У цю установу медики влаштувалися на роботу за розподілом. До цього навчалися на бюджетній формі навчання і проходили інтернатуру. Чи вирішить кадрове поповнення проблему браку педіатрів у місті, дізнавалася Тетяна Недбайло. Але втина Костянтинівна. Олана Коломієць навчалася в Дніпропетровській медакадемії. Інтернатуру проходила в Києві. Опісля приступила до роботи в 5-й Черкаській міській поліклініці. За чоловіком. Одружилася, попала сама я з Кіровоградської області, я попала в Черкаську область по чоловіку. Мені дуже подобається педіатрія, я хочу працювати з дітками, мені дуже подобається працювати з дітками, мені подобається бачити результати своєї праці, мені подобається працювати з батьками потрібно знаходити спільну мову, з дітками знаходити спільну мову, щоб вони відкрилися до тебе, щоб вони не боялися, щоб вони не заходили в кабінет і зразу не було того плачу і крику. І спочатку місяця лікарка уклала 135 декларацій. Людей приходить дуже багато. Черга, ви бачили, черга велика під кабінетом. І по записі приходять, і без запису ми беремо всіх, ми нікому не відмовляємо. Кожен день ми маємо десь чоловік 20-25 приходить. Юлія Волча сьогодні привела до поліклініки сина й доньку, аби укласти декларації з педіатром. Пояснює, чому раніше не визначилася із фахівцем. Наша поліклініка за місцем проживання – Вербовецького. Але сказали, що немає вже лікарів. Тому ми зателефонували сюди і запропонували нового, молодого, чудового лікаря, що ми зробили запис і прийшли зробити декларацію. Я думаю, що вийде у нас прекрасна співпраця, ми будемо рідко хворіти, рідко звертатися, а лікар буде нам надавати прекрасну допомогу вчасно. Підписання угоди триває 15-20 хвилин. Скільки тобі рочки? 8. 8. Хорошо, зараз я тебе послухаю. Гарно, дихай тільки в стороночку, ротиком дихай. Якщо діти бояться лікаря, то вони не захотять до нього приходити. А якщо лікар добрий, то вони захотять до нього приходити. Я сьогодні побачила свого лікаря і побачила, що він дуже добрий. Загалом до педіатричної амбулаторії 5-ї міської поліклініки у серпні влаштувалися 3 педіатри, говорить директор установи Микола Тарасов. На сьогодні фахівці уклали декларацію із 250 пацієнтами. Вони, мабуть, підписали більше, але ж технічне питання, система не дуже коректно працює, часто зависає, і це обумовлено так, що небагато підписано. Але запис до цих лікарів на тиждень вперед вже все розписано. Зараз у черкаських поліклініках працює 42 педіатри. Аби фахівці вистачило на все дитяче населення міста, а це 47 тисяч, необхідно ще 10 додаткових лікарів. Про це Суспільному повідомив головний медик міста Олег Стадник. Тетяна Недбайло, Тамас Гурозія. Новини на Суспільному. Черкаси. Сьогодні черкащани із громадської організації «Автоєвросила» долучилися до акції «Безпечний перехід». На асфальті біля пішохідних переходів писали фрази, які застерігають учасників дорожнього руху. Як відреагували на таку ініціативу містяни, дізнаєтесь далі в сюжеті. За допомогою трафарету на пішохідному переході наносять попереджувальні надписи. Візьми дитину за руку, злізь із велосипеда, зніми навушники. Я взялася з інтернету, хлопчина з міста Дніпро. Побачила його з такою картинкою, з такими написами, але на російській мові. І чогось вирішила, що нашому місту цього також не вистачає. Нині такі надписи нанесли на двох десятках перехресть у місті. Здебільшого обирають ті переходи, рух на яких не регулюють світлофори. Сама найпоширеніша помилка – це в нас від водіїв велосипедів та від мамочок, які, на жаль, не дуже піклуються за безпеку своїх діток. Я не кажу, що вони це роблять навмисно, але факт є факт, коли дитина біжить перед дорогою і її за ручку не беруть. І те саме зараз у нас йде біч нашого 21-го століття в навушниках, коли людина не чує, можливо, якісь попереджуючі сигнали, це може бути і швидка, і поліція.
Андрій Смаковський – один із тих, хто також підтримав таку ідею. Каже, йому, як водію, часто доводиться бачити неуважних пішоходів або велосипедистів. Тому що вони зі спуску або переїжджаючи проїжджу частину, не сходять з велосипеда, як то вимагають правила дорожнього руху. І на повній швидкості, не дивлячись по сторонам, вилітають на пішохідний і навіть не на пішохідний. Тому виникають і ситуації різного негативного характеру. Декілька разів на тиждень тренерка табору Дар'я Єфременко водить дітей до парку. Із її слів, такі пам'ятки на дорозі уберігають пішоходів. Звісно, це дуже важливо і класно, що є такі акції. Я звертаю увагу і іноді навіть там підходжу зі своїм сином, і я його наче перевіряю. Йду так з телефончиком, він каже: «Мамо, убери телефон, бери мене за руку». Навіть діти підказують після того, щоб батьки звертали увагу. Тому це дійсно дуже важливо, тому що таким чином, притримуючи легких правил, можна вберегти свою дитину від якихось там неприємних ситуацій. Велосипедистка Анна Ніколаєва також звернула увагу на фрази на асфальті. Ми велосипедисти стараємося. Ми, велосипедисти, стараємося злізти з велосипеда і по правилах дорожнього руху ведемо в руках велосипед. Зустрічаються хороші водії, які пропускають. Звісно, але є й такі, які не пропускають. Від початку 2019 року у Черкасах сталося 64 ДТП за участі пішоходів. Про це інформує речниця патрульної поліції області Зоя Вовк. З них 61 пригода була з травмованими цього року. Минулого року було 28 пригод з травмованими. Загинуло цього року вже 6 осіб, минулого року загинуло 3 особи на автошляхах міста Черкаси. Зоя Вовк радить пішоходам не нехтувати правилами безпеки. Пішохід має переходити дорогу у встановленому місці, на зелений сигнал світлофора, пропустити транспорт, який рухається на зелений сигнал світлофора, а вже потім переходити дорогу безпечно. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Черкаські гімнасти повернулися з нагородами Європейського юнацького олімпійського фестивалю. Черкащину представляли двоє спортсменів – Ілля Ковтун та Назар Чепурний. Всю підготовку до змагань провели у Конча-Заспі. Зі слів тренера гімнастів Ірини Надюк, вони у Черкасах не були півроку. Фестиваль проходив 25-27 липня у Баку. Нині хлопці на тиждень завітали до власної зали та поділилися враженнями від змагань. Це командна медаль. Перше місце ми вибирали потім вільні вправи, друге місце виборів бруси, перше місце поперечина і многоборя. Так про свої нагороди Європейського юнацького олімпійського фестивалю розповідає 15-річний Ілля Ковтун. Додає, попри травму, зумів продемонструвати результат. Проблема з рукою. Мені вирізали гнойник і, виходить, я тиждень не займався і готувався вже більше там на змагання. Самі сильні суперники – це була Росія, також там Венгрія і інші страни. Один раз ми з чимось боремося, ми самі себе долаємо. Він у мене загартований. Йому від батьків передалося це працьовитість. Сказала, треба все. Там не треба пояснювати, чому 2 плюс 2 буде 4. Сказала, треба все. Він це розуміє. І ось за рахунок цього він це все долає. Також Ілля привіз додому нагороди міжнародного чемпіонату світу. Ці дві медалі з чемпіонату міра. Це у нас з командою ми зайняли друге місце, а це в многоборі я зайняв третє місце на чемпіонаті світу, коли ми їздили в Венгрію. Про підготовку до змагань розповідає 16-річний Назар Чепурний. На початку підготовки до Європейського юнацького олімпійського фестивалю ми більше працювали над комбінаціями, катали нашу програму, відпрацьовували стабільність. А пізніше, перед самим стартом, ми робили частоту виконання. І в кінці була задача з'єднати це все і показати на змаганнях. У Баку Назару вдалося вибороти 4 золоті нагороди та одне срібло. Найтяжчим був перший день. Там ми відбирались на фінали в особистих видах та багатоборстві. Срібло на кільцях вийшло. Не розраховував взагалі з тренером. На вільних – золота нагорода, на коні – золото. І в командній першості також. Ми планували з Назаром багатоборство, з поперечини не справилися, але це спорт. І в перший день, і в другий день не пішло у нас. І, звичайно, ми хотіли з Назаром стрибок. Йому просто необхідно було виконати свій стрибок, один і другий, і це буде медаль. Але він підходив восьмим, і важливо, йому було складно справитися саме з цим, що коли вже суперники всі виступили, і він розумів, що просто зроби. І, можливо, це психологічно йому дало, що він з другим стрибком
слабо справився. Також свої нагороди чемпіонату світу привіз ще один черкаський гімнаст, якого тренує Ірина Надюк, 16-річний Дмитро Шишко. Це в мене другі такі важливі змагання і доволі таки складно було морально себе налаштувати. Ми командою стали другі та програли японцям. Сьогодні гімнасти разом із Іриною Надюк вирушили до Києва у Кончу Заспу. За тиждень їдемо на збори в Словакію, наших черкаських 5 спортсменів і один хлопчик з Дніпра. Ми поїдемо там на 10 днів на збори, потім повертаємося на Україну, проходять контрольні тренування. І у нас є неофіційний, дуже важливий чемпіонат світу в Японії. Він раз у 2 роки проводиться, і вони всі претенденти. Там лише 2 спортсмени від країни їдуть і один тренер. Олена Нечитайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Дякуємо за увагу. Залишайтеся з нами. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.